Wierzę
Христа Бога нашого.
заступниця наша, силам своїм нас поєднай, силу своєму нас виручай, силу своєму нас отдавай. Молитва Святого Бernarda. Памятуем, святейшая Панна Мария, что николи не сдаралась, как покинула того, кто до Тебе уцекает, Тебе на допомогу кличе, Твоих опеки просит. Гэтым давірам натхнёны, да Цябе опарна над парнами и Маці нашей ткнуся, да Тебе приходжу перед Тобою грешных плачучи стою. О Маці Слова, не поражай словами моими, а не почуй их ласкавой выслухай. Аминь. Таємницю сокровенну, Господи, щироче, радісно з Тобою правда, Божа новий заповідь, що нам розум не тлумачить, свято Боже, Господь, Таїницю Христа, Ти откупив всіх людей. Заховуй у нас правду Твою и милосердности, как мы не стыдно сгадываючи таїницю нашого збавлення, удостоїся Ти Матії плен, раз Христа Бога нашого. Хай буде честь і хвала і прославлення Ісусу Христу і Хай буде
радостный, Христос воскресен первым. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Сьогоднішня літургія Слова представляє нам Христа як дорогу, керунок і цель життя чоловіка. Христа як того, який у собі має усі такі три речі необхідні чоловіку для справжнього щастя. Коли будемо шукати этого, коли будемо йти до цієї мети, щоб знайти цей шлях, яким є Христос, щоб на його войти, щоб дойти до того, що Христос нам дав і приготував у небі, в Царстві Небесному, тоді зможемо проживати життя згодно з наукою, згодно з тим, що здарається навколо нас, згодно з тим, що відбувається у світі, у нашому житті. Коли Христос буде тою дорогою, по якій будемо йти, Христос буде тим знаком, яким будемо керуватися у своєму житті, справді вашому це щастя, життя не просто життя такого, яким є, але життя наповненого Божою присутністю. Подчас Святої Євхаристії він завжди молився за медиків, за лікарів, за усіх співпрацівників служби охорони здоров'я. Я молюся в цій інтенції, особливим чином за усіх медицинських працівників Глибоцької больниці, особливо за доктора Наталію Сергіївну, за медиків Слонімського шпиталя, особливо медсестер кардіологічного відділення, за медиков Довжицкой районной больницы, за медиков Столбцовской районной больницы, за медиков Осиповицкой районной больницы, за терапевта Алену и медсестру Марину с 34-й поликлиники Минска, за медсестру Наталью Макееву с 6-й поликлиники Минска, за лекаря Готфри с Бристольского шпиталя. Прошу для их потребних ласках Божого благословення і далі відчувати Божу людську допомогу у тяжкий час. Брат Андрей молиться за померлих, за Дар'ю, за Івана, Максима, а так само за Михаїла, 30 років після смерті, і за Євгенію, 56-ту годину після смерті. Так само молиться за усіх померлих сімей Рахунов, Якубеня, Маковецький і Трохимович, просячи для їх можливість отримати відпущення їхніх гріхів і увійти в владарство Христа Спаса. А на початку цієї Євхаристії ставимо в паузі перед Паном і визнаємо нашу слабість і занедбання. Сповідаюся Богу всемогутнему и вам, браты и сестры, что спрошил я веки, дом Твоего слова, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Кому прошу, наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Отця. Милосердный Боже, дякую, что мы отримали свободу и избавление. Выслухай покорные просьбы Ты, кого Ты откупил кров'ю Твоего Сына, и будь для им крыницей життя и вечного счастья. Проспава нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и благоразумности Духа Святого, Бог про все веки вечные. Читання книги «Діїв апостолів». У телі дні, коли Павел прийшов у Антиохію Пісідийську, він промовив у синагозі: «Брати, сини роду Авраама, и те из вас, кто боится Бога, нам послано слово избавления этого. Бо жихари Иерусалима и их керовники не познали Иисуса, и коли осудили Его, вспомнили слова пророков, что читалися кожную субботу. И хоть не знайшли ніякої причини для смерти, просили Пилата забить Его. А коли виконали все написанное про Его, зняли Его с крижа и поклали в могилу. Але Бог воскресив Його з мертвих. Шмат дьон з'являвся Його тим, хто разом з ним прийшов з Галілеї у Єрусалим, які тепер з'являються Його свідками перед народом. И мы обвещаем вам добрую новину, что обещание, даденное отцам нашим, Бог выполнил для нас, детей их, когда воскресил Иисуса, як и написано у другим псалме: «Ты, сын мой, я тебя сегодня народил». В это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Ты есть моим сыном, я тебе сегодня народил. Ты есть моим сыном, я тебе сегодня народил. Я носил короля моего на Сионе, на святой горы моей, а пляшу постанову Пана, и он мне сказал: Ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Ты есть моим сыном, я тебе сегодня народил. Проси мне дам народу спадщину Тебе, и межи земли во владание Твое, ударив их железным кием, разобьешь их, як посуд гончара. Ты есть моим сыном, я тебе сегодня народил. А теперь, короли, зразумейте, научитесь сути земли, с боязью служите Пану и радуйтесь схваляванию. Ты есть моим сыном, я тебе сегодня народил. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Czytanie Świętego Ewangelia po Jana. Chwała Tobie, Panie. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай не тривожиться серце ваше, вірте у Бога і в мене вірте. У домі Отця Моєго шмат світлиць. А коли б так не було, ті сказав би я вам, що йду подрихтувати місце для вас. І коли пойду і подрихтую вам місце, пройду знову і заберу вас до себе, как и вы были там, где я, а дорогу, куда я иду, вы ведаете». Каже йому Томаш: «Пане, не ведаем, куда идешь. Як же мы можем ведать дорогу?» Иисус сказал ему: «Я дорога и правда и життя. Ніхто не приходит до Отца інакше, як тільки праз мене». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. На початку хотів би розказати таку коротку історію з власного життя. Колись я був на рибалці. На незнайомому такому водойомі. І в певний момент я ловлю на спінінг і бачу таке перспективне місце. Бачу здалеку, що там є таке місце, і там добре було б, я так думав, половити. Я туди пішов. Пішов, там, не було, була така маленька стежка, тростник, я в этом тростнику, там, по болоту, галлё лежало, я по этому галлю, дерево поламане. Ну, я там, короче, вельми довго пішов, а майже повз, дійшов до того місця, супер місце, таке пригоже. Конечно, я там нічого не зловив, я ще й оставив там, у озері Зажирафілу, оставив насадки. І парця почав вертатися, почав падати дощ, лить дощ, і я зрозумів, що пора вертатися. І коли почав вертатися, я не знайшов стежки. Не знайшов, ну, я пішов сюди. І перше, що у мене було, це паніка. Я запанікував, почав йти наперед, бо більше не видно, що той бок почав плитатися, падати. Тут як у болото вийшов, всюди тростник, нічого не бачно, ні стежки, немає нікого поблизості, хто допомогли. І так, вже минут 5, я не успокоився, вернувся знову на це місце. 10 після шукав, знайшов цю стежку. Тяжко было, але 10 вышел, наверное, вышел с этого места. Так вот, сегодня Иисус скажет нам про место, яке подрихтував Отець. А інакше, яке где подрихтувати у домі Отця для тих, хто розуміє. І каже, що про це він каже, що в певному моменті він прийде і забере учнів, і вони окажуться там, де буде Його, в этом місці, в этом домі Отця. Місці, де буде приготовано усе для щастя Його учнів. І коли учні питаються, де це, покажи нам шлях, куди йти, ми хочемо дойти. Ісус каже про себе, каже: «Я дорога і правда і життя». В нашому житті ми часами ось виходимо в такий тростник. Виходимо на стежки небачні, стежки малі, по яким йдемо, бо нам видається, що туди, наприкінці ми йдемо. Є перспективне місце. Там є місце, де справді можна знайти задоволення, щастя. Ми покидаємо то, що маємо у собі, маємо у своєму житті, і йдемо в це перспективне місце, тільки тому, що нам так почало здаватися, що где-то в этом місці є для нас щастя. У этом місці є для нас щось вельми корисне, що ми заучили
Жертв коштует не стоит. И мы идем, в общем, в это место. Идем по вельми в узких, путанных стежках, продираемся праз галлё, падаем, заходим в чувство болота. И вот мы приходим в такое место, и оказывается, что это место, они перспективные, они приватные, и нема там нічого. А ведь только тяжар, смуток, стомленность, потому что вы столько часу поклали на то, як досіли в этом месте, досіли в этой мети, що нам часами, коли упарто починаємо ось минуту в этом месте шукать добра. Упарто ми не лише на всі знаки, які нам показують, що тут немає нічого, ми починаємо шукати. Шукаємо, аж покуль не стратимо все. І ось тоді, розчаровані, ми починаємо вертатися. І вертаємося на розум так само. Бувають такі моменти, коли панікуємо, коли вже не ведаємо, куди йти, кидаємося в різні боки, шукаємо іншого місця, яким може бути вигодно, може бути добре. Шукаємо інших моментів, в яких зможемо дійти або направити, або заповнити ту страту, яку ми зробили, шукаючи це місце. І знову шукаємо перспективи добра, знову шукаємо місце, в яке ми можемо отримати те задоволення, якого прагнемо. Христос каже: хочеш відкрити дорогу, я є дорога, правда, життя. Не знайдеш іншої дороги у своєму житті, як тільки я. Можеш шукати різні дороги, можеш ходити різними стежками, більш забитим, менш забитим, більш некоторі є траси, які витоптані так добре, що там не спотикнешся. Але єдина дорога, яка приведе тебе туди, куди так само ти жадаєш трапити, в місце щастя. Бо жадаєш наприкінці трапити в місце щастя, в місце, де будеш щасливим, в місце, де будеш спокійним. Коли жадаєш трапити в це місце, то я дорога, правда, життя кажу. Інший не знайдеш. Можеш шукати, можеш гукати, можеш видумувати різні шляхи свого власного щастя. Можеш видумувати різні способи, як це щастя здобути. Тільки Христос являється дорогою, правдою і життям. Тільки Він може привести у те місце, в яке ти так прагнеш часами прийти. Przez Христа, нашого Збавцю, звернемся до Бога Отца с упорными просьбами и молитвами. Молимся за святый Костел, как он обещал всем людям радостную новину об избавлении. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за христиан, які працюють на користь місії, как их свідчення наближало до Христа, як мога більше людей. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за науковців, как правда в сусвіті житті, яку вони шукають, наближала їх до Христа, прийняться всілякої правди. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь, яка вибирає свій життєвий шлях, как її сподорожничало світло Духа Святого. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о здоровье и Божьем благословении для Романовской Натальи и Алины Чанко. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Доверяем доброму Богу померлых Дарью, Ивана, Максима, Михаила, Евгению и всех померлых семьев Рахунок, Якубеня, Маковецких, Трохимович. Просит же Пан Бог принял до
каб дзякуючы дзелу у ахвяры Христа мы ўсё больш імкнуліся да святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, прими ласкаво наши просьбы и выслухай их. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу офиару принял Бог и Отец Всемогутний. Мировой вам Бог, принял офиару с рук Твоих, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на корысть нам и всему костелу святому. Милосердный Боже, прими ласкаво дары Твоих верных, и дай кабатуриные Твои опеки, и захвалят наиманные ласки, и досягнули вечной радости, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, у гору серця, подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годно гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваю смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а куры анёлов разом с усими святыми спевают Тебе гимн хвалы, неоспырно воскликающий. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вершине. Благословенный Тот, кто приходит в имя Пана, Госанна на вершине. Сапраўды, Боже, Ты святый и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо праз Сына Твоего Пана нашего Иисуса Христа, действуй мощью Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неоспынно сбираешь народ свой, как от усходу солнца и до захода, складал имени Твоему чистую офиару. Тому покорно молим Тебе, Пане, освяти мощью Духа Твоего в этой дары, якие мы принесли Тебе на офиару, как старосенный, телом и кровью Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказал здесь снять эту таємницю. Бо Йон Твою ношу, коли був видадений,
узяв хліб і, подяку тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і їжте з гэтага усі, бо гэта ёсць тіло моє, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері узяв келих і, подяку тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо гэта ёсць келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яка за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Гэта великая таємниця віри. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прища хвали. Пане, вспоминаючи збавчу муку Твоего Сина, а так само Його чудовне воскресіння і небовшестя, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую и святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела и прими его як ахвяру, якой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Niechaj on sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, jak my zmogli otrzymać spadczyn z wybranikami Twoimi, najpierw z Najświętejszej Panny Bogorodicy Maryi, ze świętym Józefem i Abrahamem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi uczennikami, i всіми świętymi, wraz z zastupnictwa, jakich my spodziejem się na Twoim stolnym допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання, прийняючи всьому світу, супокой і збавлення. Будь ласкаво умацовать у вере и любови костел Твой, и пилигримуя на земле со слугой Твоим, папом нашим Франтишком, бископом нашим Тадеушем, бископом Юрием, бископом Александром, с ущими бископами, ущим духовенством и ущим народом Твоего. Будь милостивый на просьбу гэтай семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Отче, ласково зидай с собой всех рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто у ласцы Твоей дошел из этого свету, милостиво прими благодарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними завжди радоваться Твоей хвале, про Христа нашего, ради Бога новый свет, усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и во Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі віки вічні. Аминь. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся называть. Отче наш, Который идет в небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, да ласкаво спокою дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху, и заховали всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавця нашего, Иисуса Христа.
Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, несмотря на грехи наши, а на веру Христова Твоего, и будь ласкавы сборно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завжди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокоя. Баранку Божий, який яреш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який яреш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який яреш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, кто берет на себе грехи света, благословленные, облипанные на вечер Его. Аминь. Я не варты, как Ты вошел на меня, а я скажи Твое слово, и будь оздоровлена душа моя. Христос наш Пан был отдаден на смерть за грехи наши и воскрес для нашего оправдания. Аллилуйя. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа.
Молимся. Боже наш Отче, ковай завсюди Твоєю любов'ю, збавлених Тобою вірних, и ученикам откупленных размуху Твоего Сына, и они неоспынно радовались Его хвалебному с мертвых повстанию, и они живее и владались на веки вечные. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогущий, а Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в упокое Христа. Дякую, Пану Богу.